Слава Україні! В етері новини. Отже, окупанти вчергове обстріляли Запорізьку атомну електростанцію, а за сьогодні вони це зробили вже 4 рази. Я трохи відновлю хронологію того, що було. Спочатку було зафіксовано 5 прильотів у районі комендатури станції, безпосередньо поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Ще 5 прильотів сталися в районі пожежної частини, яка розташована неподалік від ЗАЕС. Цей район окупанти потім обстріляли ще раз, а під час четвертого обстрілу загарбники влучили зовсім неподалік від першого енергоблока. Вони пошкодили насосну станцію господарсько-побутових стоків. Поблизу зафіксовано обширне задимлення, повідомляла прес-служба «Енергоатома». Вчора окупанти заявляли, що під'єднають Запорізьку АЕС до російської енергосистеми, а сьогодні впали опори, які ведуть від Каховки до Чаплинки в бік Криму, написав Сергій Хлань, депутат Харківської облради. Повітряні сили збили сьогодні 2 ракети «Калібр» над Харківщиною орієнтовно 13.00, повідомляє прес-служба командування повітряних сил, збройних сил. І в цей час була якраз повітряна тривога по всій Україні, от нещодавно вона була знову. Аналітик військовий Том Купер розповідає, що росіяни спустошили свої запаси балістичних та крилатих ракет до дна. Значить, цих снарядів було значно менше, ніж заявляли свого часу вищестоящі органи у Москві. Та й ті вже майже всі витратили, пише військовий аналітик. В результаті росіяни тепер стріляють тим, що здатні складати їхні заводи, а саме близько 4-8 ракет Х-101 та близько 4-8 калібрів на місяць. Кількість балістичних ракет типу «Іскандер» М приблизно така сама. Ці цифри залежать не тільки від вартості ракет або виробничих спроможностей заводів-рашистів. Як виявилося, вся ця зброя може нормально функціонувати тільки за наявності в ній західної електроніки. А її зараз значно важче добути, оскільки санкції, а китайці ще не спішать поставляти свої аналоги, бо побоюються західних санкцій. Росія знищила 230 навчальних закладів в Україні, і ще майже 2000 пошкоджено. Перед вами інфографіка топ-лід, які це все назбирали і рахували. Вночі ворог знову завдав удару по Харкову. У місті зафіксовано 4 прильоти. Близько 4:30 ранку російський боєприпас влучив у двір житлового будинку. Постраждалих, на щастя, немає. Минулої ночі війська Московії завдали удару по центру Харкова ракетами С-300. Дніпропетровщина теж були обстріли. Нічна російська атака на область забрала життя 3 людей. Ще 9 було поранено, з них 4 у лікарні. Загальні втрати російської армії під час повномасштабного вторгнення в Україну склали уже 43 тисячі чмонь, а за останню добу було ліквідовано близько 200, найбільше на Донецькому напрямку, передає Генштаб. Міноборони Білорусі вважає, що спалахи та вибухи в районі аеродрому Зябрівка були спричинені займанням однієї з одиниць техніки. А моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомляє, що на Зябровці було пошкоджено російський радіолокатор підсвічування та наведення для зенітно-ракетних комплексів. Крім того, знищено танк Т-72. Ну а далі – мемасик. Страшно, очень страшно. Ми не знаємо, що це таке. Якщо б ми знали, що це таке, ми не знаємо, що це таке. І тетрапак. Ну, хто в курсі за цю історію. А тим часом до 13 тисяч білоруських діючих та колишніх військових погодилися брати участь у війні Росії проти України, заявив заступник начальника головного управління Генштабу Збройних сил Олексій Громов під час брифінгу. За його словами, головною мотивацією для білорусів є матеріальна вигода, оскільки ніякого ідеологічного фундаменту в діях окупантів немає і ніхто не вірить в денацифікацію. На окупованих територіях Донбасу окупанти хочуть мобілізувати ще 8 тисяч місцевих жителів, сказав той же Громов. Крим. З'явилися супутникові знімки з аеродрому Саки в інфрачервоному діапазоні. Там видно, що площа вигорання достатньо велика. Ось ця чорна пляма на червоному тлі, ось так це все виглядає. Напередодні ще з'явилися супутникові знімки з авіабази у Новофедорівці.
Там можна порівняти, як було до і як було після. От так було до вибухів, так було після вибухів, чудово, так теж було до. І ось те саме місце вже після обстрілів, чи то не обстріли, хто його знає, що там було, вибухало. За даними джерел «Інформнапалм», з Криму втрати авіатехніки росіян після вибухів складають 8 Су-27, 4 Су-30М, 5 Су-24, 6 Мі-8 та 1 Іл-20. І проходила конференція північноєвропейських союзників з підтримки України на рівні міністрів оборони. В Копенгагені це відбувалося. І було домовлено надати Україні додаткові 1,5 мільярда євро на військову допомогу. Про це за підсумками зустрічі заявив міністр оборони Данії Мортен Боцков. За його словами, кошти можуть бути витрачені на закупівлю зброї для України або підготовку українських військових. І ця сума, ймовірно, буде зростати. А міністр оборони Британії Уоллес за підсумками цієї конференції заявив, що Путін навряд чи зможе захопити Україну. Вони, русаки, тобто, досі зазнавали невдачі і навряд чи взагалі колись зможуть окупувати Україну. Їхнє вторгнення загальмувало і постійно змінювалося таким чином, що тепер вони лише зосереджені на частині півдня та сходу. Далеко не те, що передбачала їхня так звана спецоперація за 3 дні, заявив очільник британського Міноборони у Копенгагені. В цій конференції з підтримки України брали участь понад 20 країн. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив таку новину, що Мак повертається. Вітаю рішення компанії McDonald's відновити роботу частини ресторанів в Україні. Спочатку це буде Київ і західна частина нашої країни. Підготовка до безпосереднього відкриття дверей ресторанів займе ще певний час. Але головне, що є політичне рішення – ми повертаємось, написав у Фейсбук Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ. Уряд Естонії тим часом ухвалив рішення з наступного тижня закрити кордони для громадян Росії із шенгенськими візами, виданими республікою з деякими винятками, повідомив очільник МЗС Естонії. А Сейм Латвії став першим, хто визнав Росію державою-спонсором тероризму. І також Сейм Литовський офіційно закликав країни ЄС обмежити видачу віз московитам та білорусам. Наразі в мене все. Більше новин читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватись і закликаю вас підписуватись на YouTube-канал Ukrainian Media Network. Це обов'язково. І підписуйтесь, куди там ще вас підписуватись. Я хотів сказати, що ви маєте поставити ваші вподобайки уже зараз, терміново. Наразі більше новин. Я вже заговорився. Перепрошую. Далі ЕТР словом продовжить Данило Яневський, Роман Скрипін і ще підключиться Євген Карась. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!